я скажу, що такий спорт дуже важливий для людей, які отримали травми. І сьогодні дуже важливо серед учасників бойових дій, які теж отримали бойові травми. Це ідея, програма фізкультурно-спортивної реабілітації, яка надає шанс людям відновитись. І це якраз іде через фізкультурні навантаження. Тому що, отримавши таку реабілітацію, людина абсолютно перелаштовується і розуміє, як їй далі влаштувати своє життя в майбутньому. Україна! Пікні, пікні! Best goalkeeper Олександр Куп'янов. Враження тільки позитивні. Дуже емоційна гра, командна. І я би радив всім залучатися до цього футболу, так як це сильний азарт, сильні емоції і позитив, і раджу всім. Are you ready? Hip-hip! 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 Hip-hip!